Кабмін вніс зміни до постанов про облік внутрішньопереміщених осіб. Відтак майже половина переселенців вже не отримують коштів, решта отримає за новими правилами. Основна зміна стосується форми заповнення заяви. Оскільки даний вид допомоги раніше надавався на одну особу, зараз цими змінами зумовлено звернення уповноваженої особи, одного представника, тобто звернення відбувається від сім'ї. Розрахунок даного виду допомоги проводиться з урахуванням середньомісячного сукупного доходу у порівнянні з прожитковим мінімумом сім'ї. Тож новий закон забере щомісячні виплати у таких категорій. Це для осіб, у які здійснили протягом періоду придбання транспортного засобу або автомобіля, від дати випуску якого минуло менше 5 років. Для осіб не призначимо в подальшому допомогу, які мають на депозитному рахунку більше 100 тисяч гривень. Для осіб, які здійснили придбання земельної ділянки, купівлю квартири, замовили будь-які послуги соціальні чи освітні, або здійснили придбання також банківських валют, іноземної готівки на суму більше 100 тисяч гривень. Також виплати не передбачені для осіб, які перебувають на повному державному утриманні в місцях позбавлення волі або здійснили злочин проти національної безпеки України, а також особам, які перебувають за кордоном більше 30 днів поспіль або 60 днів сумарно протягом періоду, який брався до розрахунку. Натомість для категорій соціально незахищених верст населення виплати продовжуватимуться надалі. А саме це для таких сімей, які мають на вихованні дитину до 6-річного періоду, також мають на вихованні 3 і більше дітей, мають у складі сім'ї дитину з інвалідністю до 18-річного віку, осіб з інвалідністю 1-ї або 2-ї групи, в складі сім'ї є особи, яких вони доглядають, наприклад, особи з інвалідністю 1-ї і 2-ї групи внаслідок психічного захворювання або просто особи, яким надають соціальні послуги. Загалом у Хмельницькому понад 30 тисяч внутрішньопереміщених осіб. З них 12 тисяч вже не отримують допоміжних виплат. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». 27 грудня Кам'янець-Подільська громада в останню дорогу провела загиблого на війні Олександра Гаврилюка. Трагедія сталася ще 27 липня поточного року на Запоріжжі. Певний час думали, що Олександр у полоні. Згодом загибель підтвердилася. Він був учасником антитерористичної операції, працював на комунальному підприємстві. Після мобілізації служив механіком-водієм екіпажу зенітно-ракетного взводу. У пам'яті усіх, хто знав Олександра, він назавжди залишився відповідальним, наполегливим та мужнім. Життєрадісний завжди був, коли не зустрічали з ним, веселий, добре знали його, його брата. А так, хороша людина був. Олександр навчався в 9 класі, знаю його як добрий, чуйний, веселий. Товаришували і раніше ще до школи, ну, друзі були. Після школи розбіглися, у кожного своє. Доріжка, але час від часу зустрічалися, він постійно був веселим і цілеспрямованим. 10 вересня Олександр Гаврилюк мав би святкувати свій 41-й день народження. На жаль, не судилося. Його більше ніколи не обіймуть рідні та близькі, а татове тепло не відчує неповнолітня донечка. Усе, що залишилося, це пам'ять. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Підприємства зможуть бронювати працівників, які заробляють більше 35 тисяч гривень. Інші ж підлягають мобілізації. Чи справедливий такий поділ людей? Я навіть не знаю. Ну, я рахую, що ні. Чому? Ну, тому що нас зараз... По цьому питанню у нас зараз немає справедливості. Я вважаю, що поділу не повинно бути, і стосовно мобілізації, це теж має бути, мають йти ті, хто може туди йти, психологічно, морально, фізично, і там дуже-дуже багато аспектів. Несправедливо. Чому? Тому що я не розумію, як депутати сидять просто, а прості люди мають йти. От, наприклад, мій дядя на війні. Ні, ну це неправильно. Якщо вже всіх мобілізовують, то давайте всіх, що це значить 35.
то зараз всі можуть собі там на бумажці понаписувати, що їхні працівники 35 і все, і тоді сидять такі круті, а останніх що, вперед і на фронт? Ні, я вважаю це неправильно. Ну, якщо підприємству дуже потрібні такі працівники, то, напевно, треба забронювати, ну, а якщо можна, щоб хтось і захищав Україну, бо, напевно, так треба. Щоб воювати, мені кажеться, треба ще людей навчити до цього всього, щоб якісь навики були, щоб не йшли люди і воно розуміє, що йде тільки на те, що можуть вбити. А треба навчитися. Я думаю, що ні. А чому? Тому що треба тут теж комусь працювати і бюджет наповнювати. Тому що мілким теж треба вижити в цьому світі. І теж треба наповнювати. Певно, ні, несправедливий. Чому ви так вважаєте? Я вважаю, що мобілізуватися повинні всі, але не примусово, так як на вулиці ловлять ЦК, а більш лайтовіше, так сказати. Якщо в країні війна, да, воювати мають захищати всі, але перш за все мають воювати люди, ну, які вміють поводитися зі зброєю. Тому що всі мають служити. Якщо захищати, то захищати. То всі мають. Я думаю, що ні. Чому? Бо тому що всі мають захищати країну без різниці, хто скільки заробляє. Підприємства зможуть бронювати працівників, які заробляють більше 35 тисяч гривень. Інших ж мобілізують. Чи справедливий такий поділ людей? Мобілізація в будь-якому випадку, якщо вона не добровільна, а коли забирають силою, це не дуже добре, я так думаю. А в всіх інших аспектах, якщо людина з цим згідна, то чого ні. Червона ікра – королева новорічного столу. Відтак, любителі продукту готують з неї різні закуски, салати чи просто їдять ложкою. Та господині знають, що це дороге задоволення. Натомість продавці зауважують, вагова ікра цьогоріч подешевшала. Цього року ціни більш-менш, скажімо, з приводу ікри, трошечки помірніші, ніж минулого року. Але, на жаль, в нас люди щораз знецінюється якби сама гривня, і від того виходить, що трошечки для людей дороговато. Ікра вагова, дуже гарних якостей. На жаль, її мало цього року, тому що проблеми йдуть якби політичні більше, але є. Червона ікра – делікатес не лише смачний, а й корисний. Вона містить багато білку, йоду, полінасичених жирних кислот, а також вітамінів А, Е і Д. Видобувають продукт з різних видів осетрової риби, та серед українців найпопулярніша ікра – горбуші. Ікра в середньому йде, якщо жестяна баночка, це від 325 гривень, і вагова йде трьох видів – горбуша, форелька, кита, то що завжди. В середньому 4-700-5 тисяч гривень за кілограмів. Ну, оскільки ми фірма йде зі всіма сертифікатами і корочка, зі всім, ми можемо розважити будь-яку кількість. Дорога ціна відштовхує покупців, тому кожен намагається купити невеличку баночку або прикрасити свій новорічний раціон смачними бутербродами. Деколи купують білкові замінники, які в рази дешевші, але не такі смачні і корисні. Проте не варто забувати, головне, з яким настроєм ти святкуєш, а не що на твоєму столі. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Зимові свята – це навантаження на шлунок, знають всі, хто любить смачно поїсти. Проте ситно не завжди корисно, переконують дієтологи. Наслідками таких необачних застіль можуть бути харчові отруєння, зайві кілограми на талії та зіпсований настрій. Щоб цього уникнути, потрібно дотримуватись простих правил. Їжа на столі повинна бути раціональною, збалансованою. Ми повинні продумати святковий стіл, щоб він був більше збагачений овочами і фруктами, тому що це малокалорійна їжа, це клітковина, яка буде допомагати шлунково-кишковому тракту впоратись з перетравленням. Можна додати до раціону квашені продукти. Вони допомагають травленню. Натомість варто уникнути жирної їжі, газованих напоїв та алкоголю. Також варто споживати їжу в міру. Краще їсти невеликими порціями, щоб не приймати ферментовані препарати, краще все одно коригувати свою тарілку і їсти меншими порціями. Ну, і, звичайно, якщо це не допомагає, тоді під час їжі ми можемо скористатися ферментованими препаратами. Щоб уникнути переїдання, експерти радять, якщо відчуваєте голод, не чекайте застілля. Саме головне перед святом не бути голодним, обов'язково на протязі дня щось куштувати і щось їсти, тому що це передбачає ризик тому, що ви переїсте.
Від пишних застіль страждають не тільки дорослі, а й діти. У таких випадках експерти радять одразу звернутися до лікарів, щоб уникнути серйозних проблем. Треба звертатись одразу, як є якісь симптоми. Можливо, в дитини є нудота, блювання, багатократне блювання. Треба швидше звернутися до лікаря. Не звертайте на увагу, що це свята. Наше приймальне відділення працює цілодобово і в свята, і в вихідні, в усі дні. Не затягуйте до самого Нового року, бо дуже часто, коли рівно 12, о Боже, давайте поїдемо в лікарню, всім стає дуже страшно, бо попереду ніч. Експерти не радять відмовляти собі в задоволенні посидіти за святковим столом разом з близькими людьми. Просто потрібно робити це без шкоди для власного здоров'я. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».